в цьому просторі ми бачимо таку якби контекстуальну виставку, яка розповідається лінійний наратив, історія, хронологія Майдану. Ми маємо топографію Майдану внизу, визначні важливі місця Революції Гідності. А тут ми бачимо хронологію, ми бачимо світовий контекст. От як описується Євромайдан, Революція Гідності в контексті оксамитових революцій. І ми маємо інтерактивні елементи, саме карта, там будуть дороблені геоточки, коли вона може прийти, і вона з допомогою певних казівників більше пізнаватиме про важливі локації в цьому просторі. Нагорі ми матимемо стенд, де можна, зокрема, буде залишити свою думку, свої відчуття на стрічці, пов'язати її. Тобто така традиція майданівська, коли пов'язували стрічки, як такий ідентифікатор, коли ти десь маркував себе і виявляв свої певні навіть політичні погляди. Взагалі червоний колір радості, щастя, а він у нас асоціюється із кров'ю. Тому я її повісила для того, щоб ця кров, яку привели вони, перейшла в колір радості, кохання.